блекаут, самий час жінку навчати запускати генератора. Воно тяжке. Генератора тяжке? Так. Отак. Іди по маршруту. Нормально. А він знімає відео. Так? Розвертайся і туди, передом туди. У генератор, ну. Так, у генераторний навес. На... Не навес, а навес. Навіс. Осторожно, отам осторожно, бордюрчик. Осторожно, щоб не розбила генератора. Що, щось від тебе води. Води тебе щось. Осторожно, не треба до кінця, там вихлоп. Сюди ближче, ближче до стіни. Ближче до стіни, щоб дощом не залило. Трьох, не впритик, не впритик. Там охолодження. От так, середнє, де середнє. Опа, оп, оп, оп. Там вихлоп, вихлопна система, щоб не загорілася, а там нічого не, не завонялося. Туди буде дуть, туди, вон, йди подивись, ось о вихлоп. Ось, бачиш, отсюда вихлопні гази йдуть, ось о, так буде, так. Зрозуміло. Так, а ключі? Бери зразу кабель. Розетка вгорі. Одну вилку. По-іншому не підключить. По-іншому не підключить. О, це треба ще й лестницю ставити. Ні, мені треба... Обережно, обережно. Ну, ну, правильно. Не треба різко. Тут фіксація, ще кришечки шити. Я ж держу. І от, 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 сюди обрати увагу. Зверни увагу. Ось я побачу. Ти давила. Хорошо. Нічого хорошого. Туди. Синя. Розетка 32 ампера. Таке саме підключення. Обережно. Диви, легенько, навіть ага. не доторкнеш. Не треба отак туди-сюди, що робити. Вставила і все. Мама, я ж не вставляю кожного разу. Зафіксувала. Ключі від зажигання. У сейфі. Да? Зажигання, замок, усе. Угу. Дальше що? Вставляй. На цю сторону переходь, кранік, подальший палива, кранік. Це перекритий, угу. не тече бензин. Відкрить, провернуть вниз ліпісток. Відкрите. Коли заглушиш, обов'язково перекривати його, щоб бензин не тік. Угу. Ричажок заслонки воздушної, угу. чорненький, бери його. Куда? Туди толкай, сюди. Вперед? Сюда, не надо нажимать на него. Прав... Я не так, нажимаю. Все. С цієї сторони сідай. Переходь сюди. На старт двигатель завівся і сразу секунда-дві заслонку в обратне положення. Угу. Старт так само, як на автомобілі. Завівся двигатель, ключ відпустила. Не надо тримати його. Угу. А тут уже сработала автоматика. Автоматика там стоїть. Запомнила процедуру? Не знаю. Ну, конечно, запомнила, наверное. Глушить как? Как ты думаешь? Штучку сначала. Какую штучку? Последнюю. Рубильник. Автомат выключила. Да. Обесточила. Да. Кран можно сразу закрыть, можно потом. Ключом провернула, заглох. Назад ключ. Не ломать его без усилия. Чик, и двигатель заглох. И кран закрыла. Все.